Напад на польського президента під час передвиборчого турне в Торуні. Щойно Броніслав Комаровський вийшов з авто, на нього накинувся місцевий житель. Чоловіка швидко скрутили охоронці і доправили до комісаріату. Поїздка в Торунь – остання у передвиборній програмі Комаровського. В неділю в Польщі відбудеться другий тур виборів. Конкурент нинішнього президента – лідер найбільшої політичної партії країни «Закон і справедливість» Анджей Дуда.